Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Ми продовжуємо говорити на найгарячішу тему цього дня. Нагадаю, що сьогодні Верховна Рада звільнила Олександра Кубракова, віце-прем'єр-міністра України. Він очолював таке мега-міністерство чи супер-міністерство. Були об'єднані два таких міністерства під його керівництвом. Ми от про це зараз поговоримо з Валерієм Ковачком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Він з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі. Ну от, пане Валерію, ви точно бачили багато різних теорій змови, а взагалі-то головне запитання, а що сталося з Кубраковим? Людина, яка була фаворитом президента Зеленського, була впевнена, що в них хороші відносини, які довірили мега-міністерство. То що сталося, як ви гадаєте? Ну, хороші відносини не означають нескінченність чи безкінченність. Вони можуть розпочинатися, закінчуватися, і ніхто ж не скасовував палацеві підкилимні ігри, ну, в будь-якій структурі, державній, корпоративній, таке інше. Тому я особисто не подивований там кадровим змінам. Єдине, що ми, як правило, коли слідкуємо за цим, ну, хто слідкує, роблять ставки, кого саме, в який момент. Багато в чому кадрові рішення, які ухвалюються за всі часи, будь-коли, будь-де, вони визначаються фактором обставин. Це саме сталося і з Кубраковим. Кубраков, не секрет нікому, претендував на посаду прем'єр-міністра. Доволі непогано себе, як ви кажете, справді зарекомендував в обличчі президента. Та, і до нього прихильно ставилися в офісі. Це пов'язано із вдалим проєктом будівництва нових доріг в Україні, велике будівництво президента ще до початку широкомасштабного вторгнення. Фактично це проєкт, який знаходиться під прямим керуванням Кубракова. І його злет по службовій сходинці, він ж якраз і обумовлений і цим в тому числі. І не забуваємо, що він не просто був міністром, він віце-прем'єр-міністр. Це статус доволі високий. Але не він один претендент на посаду глави уряду. І, звісно, що і це в тому числі комусь могло не подобатися в офісі. І плюс згадаємо скандал дуже серйозний, який розгорівся після нещодавньої атаки по енергетичній структурі України. Чи це закінчилося фактично за офіційними повідомленнями знищення однієї з найпотужніших теплоенергоцентралей ТЕЦ у неподалік Києва. А на це були виділені великі гроші. Якраз слушний момент. Тому корпоративні ігри, вони нікуди не зникають ніколи, в тому числі і в офісі президента. Слушний момент, швидко змінили, тим паче його ніхто не запитав, як сказав Кубраков. І це вказує на те, що, ну, моя версія, вона має право на життя, вона життєздатна. Тобто все рівно битва між певними групами, я маю на увазі умовну битву, політичні баталії, вони є. Тому він став наслідком саме таких інтриг внутрішніх, і вони не є останніми. Сольський, в тому числі, це якраз про протистояння. Пане Валерію, ну, Сольським, дивіться, вибачте, що перебуваю, Сольським там трошечки інша історія, в нього є підозри від НАБУ, пана Кубракова немає, але ні-ні. А хто ж це загадкова людина, яка виграє від того, що пан Кубраков тепер не очолює міністерство, це і не є віце-прем'єром, бо, ну, зазвичай звучить ім'я та прізвище Андрія Борисовича Єрмака, голови Офісу Президента, нібито він головний вигодонабувач, вибачте. Ну, наскільки він вигодонабувач, я вам не готовий сказати, тому що вигода може вимірюватися різними категоріями. Владними повноваженнями, впливом на процеси, фінансами і таке інше. Судити зараз, ну, не доводиться з приводу цього зовсім. Але перше, що зараз впадає в око, це дійсно контроль за ухваленням рішень. І він, як і був в офісі президента, так і не залишається донині. І заступник, перепрошую, керівник офісу президента дійсно суттєво впливає на ці процеси. Тому ми ж, мабуть, не відкриваємо зараз собі сьогодні секрет, що у нас «Слуга народу» має повну владу в Україні. Це і Верховній Раді, і очільник держави від «Слуги народу». Тому це закономірні логічні процеси. Але я ще раз наголошу, я пов'язую їх виключно з внутрішніми процесами нинішньої влади, які, ну, є нормальними, ну як, не те, що нормальними, вони характерними для будь-яких періодів. Єдине, якщо брати попередні роки у нас влади, то, до прикладу, там змагалися між собою команда Яценюка, Гройсмана, Порошенка, так, були інші. Сьогодні ні, сьогодні це все відбувається всередині однієї команди. Хоча я, до прикладу, не виключаю,
гіпотетичну зміну взагалі її глави уряду. Бо навіть і говорили одночасно, що ним може стати навіть Єрмак, і таке проговорювали неодноразово. Чи це буде так? Я сумніваюся, скажу відверто, бо йому це, в принципі, не потрібно на даному етапі. Він чітко контролює всі процеси, навіть на зовнішній арені. З ним спілкується від послів до, ну, рахуйте, радник з Нацбезпеки пан Саліван із Білого Дому також постійно з ним на контакті. Це так, публічно, так, ми, знаєте, ми згадували в ефірі, що пан Андрій Єрмак, він же ж в рейтингу найбільш впливових людей від журналу «Тайм». Слухайте, ну от є ж декілька версій, чим міг дратувати Олександр Кубраков? Ну от чому ці інтриги могли відбуватися, чому ці внутрішньополітичні баталії, чому він міг стати жертвою цих баталій? По-перше, його дуже любили нібито західні партнери, і було таке звинувачення, бігає по посольствах. Ну, мається на увазі, що от дуже довіряли йому наші західні партнери. Була ще одна версія. Секунду. Є ще одна версія. Пам'ятаєте оці такі гучні справи в НАБУ, коли міністру пропонували такі великі хабарі, і от він, співпрацюючи з правоохоронними органами, цих людей здавав в НАБУ. Це ще одна версія. Є, звичайно, також те, що ви сказали, захист інфраструктури, ну що це могло бути поводом, приводом, так? Є ще закон 5655, пам'ятаємо, це містобудівна реформа, і ну от було багато нарікань щодо цього, і президент не підписав законопроект. Що з цього виглядає ну більш імовірним, що могло дратувати людей в Офісі Президента? Так не дратує. Ми ж повинні, я ще раз повторюсь, це не дратування. Це розуміння те, хто контролюватиме ці процеси безпосередньо. Тобто або твоя людина, або не твоя людина. Тільки ти стаєш більш-менш самостійним, претендуєш на якийсь ріст, це буде не подобатися будь-де, з чого, власне, ми розпочинали. Чи то влада, чи то корпоративний бізнес. Це характерна історія для будь-якого будь-якого епізоду, розумієте, будь-якого. От те, що ви перерахували щойно, це і є фактором наборів, воно набрало ваги великої для того, щоб це комусь не подобалося. Слушний момент – це невдале освоєння бюджетних коштів у сумі 9,5 мільярдів гривень для захисту енергетичної структури України. І це стало приводом для ухвалення рішень. Його навіть ніхто не запитував. Так, зверніть увагу, ніякого людського осуду з цього приводу і не буде. Всі скажуть, так, ось, дивіться, покарали винного. Єдине, про що говорять, чому неефективно були використані гроші, а немає кримінального покарання за це. Можливо, воно й буде. Ми не знаємо поки що. Але для розуміння ситуації, з чого я, власне, розпочинав, це просто-напросто внутрішня боротьба за посади. Ні більше, ні менше. Говорити про структурну зміну взагалі чогось цього наразі не доводиться. Бо цікава інформація була від ваших колег з «Української правди» сьогодні, що, мовляв, міністерство все розділять. Я не знаю, наскільки це правдиво, бо воно зовсім не влягає в ту концепцію, яку озвучував уряд про створення єдиного центру ухвалення рішень в уряді і, навпаки, зменшення кількості міністерств. Це, навпаки, теорія до збільшення. Хоча, знову ж таки, попередньо говорили, що Кубраков нібито залишиться на посаді. Подивимося, можливо, його знову призначення. Так, ну більше того, цю інформацію ще поширював Ярослав Железняк. Він є депутатом від фракції «Голос», і він говорив, що спілкувався з колегами зі «Слуги народу», звідти це почув. Пане Валерію, дуже дякую вам за це включення, дякую за вашу аналітику. Валерій Колочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на зв'язку. Нагадаю, що найгарячішою темою сьогоднішнього дня є звільнення віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова. Це сталося сьогодні у Верховній Раді, 272 народні обранці за це проголосували. Ну і головне запитання, а що сталося? Далі у нас будуть новини, після новин повернусь до цієї студії. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.